перед тим, як представити цю групу, я дуже прошу вас подякувати попереднім музикантам, групам «Барви блюзу» і групі В'ячеслава Сінчука за чудовий виступ. Це було дуже... Ця група, яка виступить зараз, група «Бітлевс», це є гордість нашого фан-клубу «Бітлз». 30 січня виповнилося 13 років фан-клубу. І я вважаю, найбільше досягнення нашого фан-клубу – це те, що в його рамках була створена ця група. Це наша гордість. Ця група, яка виконувала пісні «Бітлз» не тільки в Україні, а й в Польщі, з великим успіхом. І я щиро вам кажу, що я чекаю для них міжнародного визнання, і ця група ще про себе скаже. Також їхній сьогоднішній виступ присвячений дню народження Джорджа Гаррісона, який ми святкували 25 числа. Я так трошки затинаюсь, тому що є дані такі, що він народився 24-го, але чомусь весь світ святкує 25-го. Будемо вважати так, як це було прийнято 25-го. Ще плюс до того, 26-го числа теж одна дата бітломанська. 45 років з дня виходу альбому «Hey Jude». Ви що, сьогодні будете грати з того альбому? Напевно, так. З нетерпінням чекаємо вашого виступу. Дякую. Дякую, Володимир Михайлович. Що ж, перша пісня, традиційно, я думаю, треба починати з пісні Джорджа, і називається вона «If I Needed Someone». I'm
більше баса, мені сюди монітор опустити. І можна трошки більше танцювати. Вася, ти ж не на весіллі. Заміна гітарки і продовжуємо. А направду дійсно танцювати треба. Ми всі сюди прийшли відпочивати разом з Джорджем. Джордж був такою веселою, позитивною людиною. Наступна пісня називається All My Love. Close your eyes and I'll kiss you. Tomorrow I'll miss you. That I can see the leaves I am missing, and hope that my dreams will come true. And while I'm away, I ride home every day, and I'll send all my loving to you. All my loving I will send to you. Пісня називається Baby in Black, Babies in Black. Ми її зовсім недавно підготували, так що вона така майже напів цей, ну, поїхали. Thank you.
Спасибі. Наступна пісенька теж одна із самих ранніх і називається вона «From Me to You». Just count on me, and I'll send it along with love.
Спасибі. Спасибо.
Ви готові в такому ж темпі? Окей. Поїхали. Це пісня для дяді Саші. О, дядя Саш. One, two, three, four! You know what I mean. And the way she looks is really on the mind. Well, I'll never dance with another. Oh, I saw her standing there. Насправді я просив там вас в монітор, мені так і не дали. Дасте чи ні? Що? Що це означає? Ну, дякую. Наступна пісня належить пору Джорджа Гаррісона і називається вона «I Need You». Ми таку мали сміливість зробити на неї трошки інше аранжування. Хто нас раніше чув, мабуть, її пам'ятає. Ну що ж, поїхали. «I Need You». Хлопці з дівчатами, дівчатка з хлопцями, повільно танець. It's gone, let it see.
Ранніх і насправді і одна із самих пізніх пісень Beatles, яку ми вже напевно 100 років граємо, чи в цьому, чи в іншому складі. А що сержанта Пеппера? Почекай. Почекай! One after nine on nine. Тобто майже сержант Пеппер. Вони можуть без костюмів виступати. Oh,
eyes. With one minute on three color signs. Set a shot at all, one out tonight and night. I'm banging on a goal and I'm banging on my bended knees. She's an all the fool around, all the fool around me. Недавно, скажімо так, підготовлених пісень. Будемо трошки боятись, але був вояж. Називається вона «Please, please me». Come on, please, please, oh yeah, like I-
А чистий чат буде? Чистий чат? Не буде. Отже, наступна пісня називається «This Boy». Тільки можна вокально так геть, тому що дуже голосна пісенька. You know you should be.
Спасибі всім. Спасибі велике. Нарешті ми відірвалися зараз від ранніх Beatles, наблизились до більш пізніх. Наступна пісня називається Get Back. Вона так називається після того, коли Дімон візьме гітарку. Бо в нього ціла купа там гітар, ну, не ту одна пісня, не ту інша. А це оскільки пізній Beatles, значить він візьме якусь там пізнішу гітару. Діма. Діма сьогодні практично, бачите, можна конкурс двійників Джорджа Гаррісона. Респект. А я типа Young Bass, поправившися. Ну що ж, Get Back. Хочемо виконати, скажімо так, перчинку, специфічний номер, який навіть сам Пол Маккартні не виконує, не знаю в силу яких обставин, може тому, що він складний. Ми зараз теж трохи боїмося, тому що це геть страшна пісня і прекрасна, яка називається «Montberry Moon Delight». Я б сказав, що так мав би виглядати шансон, а не так, як у нас. Хорошому розумінні. Piano at my nose and the wind playing dreadful. Who told you?
собі. Дуже дякую. І на цій прекрасній ноті ми що робимо? Повертаємось до Джорджа Гаррісона. Пісня з його сольного альбому All Things Pass. Звається вона What is Love. Тримаємо активненько. Готові? Готові. Всі потіку. Я недавно десь вичитав, що ця пісенька була написана для Біллі Престона. Ну, але щось, мабуть, не пішло там з Біллі Престоном. Ось. Але тим не менше, я думаю, він брав в записі участь цього альбому. Взагалі, це унікальний альбом, який перший в історії тройний був All Things Must Pass. Ми тому, я вважаю, та не тільки я, взагалі, він, мабуть, найкращий в кар'єрі Джорджа. Тому одна з найкращих пісень найкращого сольного альбому Джорджа. What is love? What is life? What is life, what is love, то все рівно. What the fuck? Але щоб не what the fuck. I'm not trying my best.
Насправді, дякую. Це така була досить складна річ. Так і стоїш і боїшся десь збитися, бо там і так, і сяк. Але приємно, що вам сподобалось. І зараз буде пісня з альбому Let It Be, яка називається I'm in Mine. Можна типа танцювати трошки медляк, а потім танцювати швидко і знову медляк. Щось таке специфічне. Ну що, готові, хлопці і дівчата? Поїхали. Насправді, зараз буде вже остання пісня на сьогодні. Ми, мабуть, вже всі і так трохи потомились, бо ми третя команда на сьогодні. Але, тим не менше, велике дякую, що прийшли, що підтримуєте, що пам'ятаєте взагалі цю музику. І, ну, я вважаю, її неможливо не пам'ятати, не чути в собі. Ну, це просто те, що нам, мабуть, взагалі потрібно. От. І це наступна, верніше, остання пісня, вона називається «My Sweet Lord». Якщо можна, хтось нам, хто поможе поспівати? На сцені. Може хтось з фан-клубу. Нам треба підспівочки підспівати, оці, які там є. А? Хто нам підспіває? Хто шарить? Ну просто хто знає. Харірама, халілуя. Ні, ніхто не підспіває. Ну, ти хочеш? Ні, ну це не караоке, це в межах концерту. Караоке буде після концерту. Окей. Ну, добре. Давайте домовимося так. Ви підспівуєте всі з залу. Окей. Окей. Окей, ну все. Тоді My Sweet Lord, найбільший хіт Джорджа, який, я думаю, досі актуальний. Дуже часто його можна десь почути. Поїхали.
на правду. Джорджу Гаррісону, миру, любові, кохання, музики, краси, натхнення вам. Ви найкращі, правда? Супер, дякую. Знаєте, друзі, ми порадились, і так ми зіграємо. Готові? Ну, драйвуємо тоді, але всі разом. Just let me some on the rock and roll music.
Борис Попа. Что, ляпис?